Вітаю. Щось рижик розкричався. Верніше розмявкався. І на своїй котячій мові він на всю околицю волав: «Рятуйте! Рятуйте!» Хоча перебував на кілька метрів далі від дослідженої території. Іншими словами, трохи перелякався, потрапивши на недосліджену територію. А от його сестра Мульта не волала, а сама швиденько вибігла на свою територію. Далі побачите. І кішка-мама почула крики рижика та прибігла до нього, мяукаючи йому: «Не хвилюйся, я тут. Зараз врятую тебе». Рижик уже доволі величенький, але кішка все рівно його несе. В другій ситуації рижик знову заблукав, тільки вже в трайваних джунглях, і теж запанікував, хоча до доріжки було десь 1 метр. І знову кішка-мама прибігла на допомогу. І от, заспокоєний рижик уже дома. А от Мульта, молодчинка, сама вибігла із трав'яних джунглів. Потрапивши туди із чорнобілим, Мульта раз і вискочила, а Чібо щось замешкався і почав нити, кішку звати. Поки кішка рятувала Чібо, Мульта чекала його на доріжці. На третій раз рижик уже сам вийшов із трав'яних джунглів. Mm-hmm.
Так, Рижик, виходь на доріжку і біжи додому. Та не туди повернув. Вертайся. Дім у протилежній стороні.